Міжнародний економічний форум у Дніпрі. Більше тисячі підприємців з усієї України. Це така собі спроба налагодити діалог між бізнесом і владою, та між бізнесом та інвесторами. Почути, як живуть підприємці за кордоном, і запозичити їхній досвід. Урешті зрозуміти, що заважає розвитку малого та середнього бізнесу в Україні. І у підсумку вивести формулу порятунку національної економіки. Анастасія Невірна далі. Представники малого, середнього і великого бізнесу, а ще люди, які готові у нього вкладати гроші, зібрались під одним дахом. Їм є про що говорити, бо підприємцям не вистачає коштів, а інвесторам – реальних проєктів. Знайти спільну мову покликаний «Дніпро Економік Форум». Мы хотим, чтобы все эти проекты появлялись. Мы хотим, чтобы бизнес готовился к инвестициям. Мы верим, что экономика начала расти, будет расти еще. И мы хотим, чтобы бизнес задавал задачу облгосадминистрации и говорил, как лоббировать их интересы. У нас огромное количество послов, которые приезжают к нам. Всех интересует, куда можно инвестировать. Но, к сожалению, готовых инвестпроектов нет. Бизнес к этому не готов. Все говорят про инвестиции, но еще к этому никто не готов. Першому слово дали колишньому прем'єр-міністру Литви. Він двічі витягав економіку своєї країни з кризи. Каже, готові допомагати Україні та вкладати в неї кошти. Однак спочатку вимагають реформ. Саме головна формула, вона звучить так. Реформи вечором, деньги утром. Так що треба от це дуже ясно зрозуміти. Також наголошує Андрій Скубілюс, важливо не просто отримати гроші, а чітко розуміти, куди їх вкладати. На тих самих проблемах наголошують і українські інвестори. Ощадбанк має спеціальну програму для кредитування малого бізнесу під 5-10%. Однак, каже голова правління Андрій Пишний, по гроші йти не поспішають. А більшість тих, хто все ж приходить, не відповідають вимогам. Не мають завершених проєктів та прозорої діяльності. За півтора роки цієї програми ми розглянули понад сотню заявок, з яких верифіковано було лише 6. Прокредитовано зі 100 мільйонів гривень лише 7 мільйонів. Підприємці згодні налагоджувати діалог, бо розуміють, без інвестицій буде вкрай важко розвивати бізнес у регіоні. Тільки інвестиції можуть допомогти нам створити нові робочі місця, збільшити поступлення в бюджет, підняти валовий національний продукт і в цілому рівень життя людей. Тому сьогодні в Дніпропетровську великий десант банкірів, фінансистів, представителей правительства. І я думаю, що проведення подобних мероприятий допоможе улучшити нам наш інвестиційний клімат і привлечь інвесторів в регіон. Прийшли на форум і представники від промисловців. Государство должно первое сделать среду с точки зрения монополий тарифов, госмонополий, конкурентную по сравнению с нашими конкурентными странами. С Россией, с Турцией, с Польшей и так далее. То есть сегодня тарифы у нас явно выше, чем там. Второе, это начать наконец-то уже проекты инфраструктурные. Это добыча нефти и газа, строительство водогонов, это замена канализации, ремонт дорог и так далее. Щодо великого бізнесу, то там чимало проблем, подібних до дрібного та середнього підприємництва. Це обопільна невдоволеність владою, небажання змінюватись на потребу часу і неготовність приймати серйозні міжнародні інвестиції, каже представник інвестиційної ради при президентові України Борис Ложкін. Відсутствие міжнародного діта, відсутствие нормальної юридичної структури, відсутствие фінансових моделей, відсутствие качественної отчетності, навіть внутрішньої. И что меня больше всего удивляет, что люди пытаются на этом экономить. Триватиме економічний форум 2 дні. Завтра говоритимуть про податкову реформу, експорт та нові можливості агропромислового комплексу. Анастасія Невірна, Віталій Правдюк. Деталі.